Іракське місто Мосул, яке майже 3 роки контролювали бойовики ісламської держави, поступово повертається до нормального життя. І хоча локальні бої в місті ще тривають, в деяких районах запрацювали школи. Вчитися дітям доводиться без підручників. Педагоги працюють без зарплати. Матеріал моїх колег далі. Густий дим і постріли над містом. Бої навколо Мосула тривають. Попри небезпеку, ці іракські дівчатка поспішають до школи. Більше 2 років поспіль вони пропускали навчання, поки місто тримали під контролем бойовики ісламської держави. Ситуація була дуже складною, але коли звідси пішли бойовики ІДІЛ, ми зітхнули з полегшенням. Вони вчили нас джихаду і воювати. Через це ми перестали ходити до школи. Та й батьки не пускали. Загалом пропустили більше як 2,5 роки. У школі не було ні журналу, ні плану навчання. Єдине, що тут викладали, то це джихад. Ми просто не ходили сюди. Наші батьки залишали нас удома і нікуди не пускали. Іракській армії вдалося витіснити бойовиків зі східної частини Мосула у січні цього року. Утім, в іншій частині міста ще лишилося чимало осередків бойовиків. Нині проурядові сили атакують їх і на землі, і з повітря. Головна мета – взяти оплот терористів, розташований у так званому старому місті, що у західній частині Мосула. Дітей, звиклих жити у стані війни, бої десь на іншому боці зовсім не лякають. Учні більше переймаються тим, що у школі замало книжок. Зараз тут краще, але у школі бракує безліч речей, зокрема і питної води та електрики. Та попри це ми дуже хочемо вчитися. Школа, на диво, після тривалих боїв лишилася майже неушкодженою. Після того, як діти перестали ходити до неї, бойовики просто закрили її. Щоправда, знищили книжки з англійської та біології. Решта лишилася у бібліотеці. Вчителька, яка з міркувань безпеки не показує свого обличчя і не називає імені, впевнена, найважче буде не з навчанням, а з психологічною реабілітацією дітей. Нас змушували ходити до школи і викладати так, як наказували бойовики. Але їхні огидні методи були дуже жорстокі. Дякувати Всевишньому, нині ісламістів вже тут немає. І ми щосили намагатимемося допомогти дітям забути терористичну ідеологію, яка сіє жорстокість і вбивства. Спробуємо допомогти дітям забути пережиті страждання. Нині до школи ходять 150 учнів. Діти відстають у навчанні після майже 3-річної перерви. І один з найбільших викликів для вчителів – надолужити згаяне. Школярі для цього ладні навіть пожертвувати канікулами. Ганна Ільїних, новини телеканал «Інтер».